Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо дуже смачний мак в лаваші. Все це дуже легко, просто, швидко і смачно. Якщо вам цікаво, як приготувати, залишайтесь зі мною і давайте готувати разом. Розпочинаю з того, що підготую всі продукти. І готуємо соус. Кріп нарізаю дрібненько і додаю до сметани. Також я потрібнюю половинку часника молодого та половинку цибульки. Один невеличкий огірок також нарізаємо дрібненьким кубиком. Посолю. І це все перемішаю. І ось такий смачний, дуже ароматний, соковитий соус готовий. Якщо хочете, можете зробити напіл, майонез із сметаною, але мені сметана смакує суперово. Круглий лаваш або тортилью, що у вас є, я змащую фаршем. Фарш, як ви замітили, нічим не заправляю. Сьогодні у мене домашній свиний фарш, можна взяти куряче філе, пропустити через м'ясорубку або будь-яке, яке у вас є, яке вам до вподоби. Розрівнюю, посипаю улюбленими спеціями до м'яса, я люблю купувати вже готову суміш, та посолю. І лаваш я відправляю на розігріту суху сковорідку. На середньому вогні обсмажую 3-4 хвилини. За цей час котлета встигне просмажитись. Перевертаю лаваш, у мене вже паралельно підготовлені всі продукти, викладаю сир. Можна використовувати будь-який, мені ще дуже подобається з моцарелою, вона гарно тягнеться. Або ж тостовий, як сьогодні я використовувала. Ломтики помідор. Соус. Соусу не шкодуйте. Зелень до смаку я сьогодні використовую різні листя салату. Можна взяти, як зараз сезон молодої капусти, молоду капусту. І згортаю ось таким чином. Переверну буквально на півхвилинки, щоб лаваш підсмажився в такій формі і гарно тримався. І точно так я поступаю з кожним лавашем. Це готується, друзі, дуже легко, набагато швидше, як навіть шаурма, тому що не потрібно готувати довго м'яса. І я вам скажу, що з фаршу така страва смакує просто неймовірно. У мене і діти люблять. І приготувати для перекусу, скласти з собою в дорогу – це те, що треба. Просто, швидко, смачно, соковито. Із тих продуктів, які завжди є в холодильнику кожної господині. А так як зараз сезон овочів та різної зелені, то це взагалі. Ну а я буду, друзі, сподіватися, що цей рецепт вам сподобався. Якщо так, як завжди, підписка, натискайте на дзвіночок, щоб отримати сповіщення про нові відеорецепти. До нових зустрічей, готуйте. Готуйте з любов'ю і нехай у вас все буде добре.